Поєднує спорт та роботу в правоохоронних органах поліцейський парамедик Богдан Іванченко. Чоловік з 2021 року працює інспектором тренінгового центру Нацполіції в області, де навчає правоохоронців самозахисту, а у вільний час від роботи займається культуризмом. Каже, захопився цим 4 роки тому. Їздимо на змагання на теренах України. Ми брали як і золоті медалі, так і срібні. Богдан каже, в період підготовки до змагань тренується 2 рази на день, по 5-6 разів на тиждень. У програмі кардіо та силові тренування. На сон дуже мало, на відпочинок дуже мало. Прокидаюся о 5 годині або пів шостого ранку і починаю все з того, що сніданок, кава, сумка, тренування, після тренування робота, служба точніше, знов після служби ти їдеш в зал. Цьогоріч, 12 листопада, Богдан Іванченко вперше взяв участь у змаганнях міжнародного рівня «Містер Всесвіт», що відбулися в Іспанії, в категорії «Класичний бодибілдинг». Його суперниками були 13 атлетів з Іспанії, Італії, Німеччини, Болгарії та Словаччини. Богдан виборов 6-те місце. До Іспанії ми готувалися в першу чергу не для того, щоб отримати безпосередньо індивідуальні нагороди, а ми їхали туди для того, щоб продемонструвати на міжнародному рівні підтримку нашим хлопцям, силам оборони, які боронять кожного дня нашу вітчизну. І, відповідно, наша задача була підняти прапор України на такому високому рівні. Це були перші змагання на міжнародному рівні. Ми до них ретельно готувалися. Він показав дуже гарний результат для першого разу. Він, ну, так скажемо, не поступався нікому, але є свої нюанси в нашому спорті, де там трошки пропорції, де там такі моменти, але він достойно виступив. З березня Богдан Іванченко у складі групи поліцейських парамедиків надає першу домедичну допомогу людям, які зазнали поранень під час обстрілів чи надзвичайних подій. Каже, він з колегами першими прибувають на місця ворожих ударів в обласному центрі. Це перебування в зоні безпосередньо небезпечних дій, тобто постійні ракетні обстріли, артилерійські, мінометні. Складається спеціальний графік виїздів. Я знаю, що там на 2 доби, на 3 доби я поїду в Оріхів. Після того, як я повертаюся з ротації до Запоріжжя, то якщо, не дай Боже, ситуація така ж сама складається в Запоріжжі, то, відповідно, відпрацьовую із Запоріжжя. Один із таких випадків стався 9 серпня. Тоді Богдан тільки-но повернувся з Оріхова, як ворог обстріляв Шевченківський район Запоріжжя, зруйнувавши храм та торгівельні точки. Відразу те, що в мене було з собою, одягнувся і виїхав. Отак я відсвяткував своє день народження. От. А наша задача – це вже було рятування одного з чоловіків. Так, чоловіків, здається, 40-45 років. Богдан каже, саме бодибілдинг допомагає йому відволіктися та подолати стрес від пережитого і побаченого на роботі. Ти постійно в стані стресу перебуваєш. Якби в моєму житті не було спорту, то, можливо, дуже важко цей стрес переносився. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.